Це важливо, складно, але важливо, тому що будь-яка війна завершується угодою. Зустрічі тривають. Як мені доповідають, позиції на переговорах звучать вже реалістичніше. Проте ще необхідний час, щоб рішення були в інтересах саме України. Граждані Росії, любой із вас, хто має доступ к правдівої інформації, вже мог осознати, чим ця війна для вашої країни. Позором бідністю. многолетней изоляции. Очень жестокой, репрессивной системой, которая будет относиться к гражданам России точно так же, бесчеловечно, как к украинцам относились вы, оккупанты.